На межі гуманітарної катастрофи вже третій тиждень живуть нікопольці. Без води місто залишилось через підрив Каховської ГЕС. Крани в оселях місцевих сухі, а бодай літр технічної – на вагу золота. Після теракту росіян по греблі у Нікополі без води 50 тисяч людей. Як виживають місцеві та буквально моляться на дощ, наша Ольга Величко бачила. Пожежна машина на вулицях Нікополя тут стала рятівною у буквальному сенсі слова. Тільки от рятує вона не від займання, а від безводдя. Від рятувальної автівки пожежним рукавом подають воду. В цистерні 18 тонн технічної. Встигнути набрати бодай літр. Вишуковується черга. А хто крайній? Люди за тару беруть все, що мають під рукою – пляшки, відра, каністри та навіть бочки. 150 літрів ми набрали цього. Це на сім'ю нам на сутки. За водою стоять і дорослі, і малі. Із татом прийшов і трирічний Микита. А вдома ще старша сестричка та мама. Аби запастися, ходять по декілька разів на день, каже батько. 50 літрів мінімум. Це при тому, що на роботі купаюся я. Я вдома не купаюся. Жена купається і два дитинка, да. Каже, да? Да. Йо, буду допомагати, а? Да. Таких пунктів видачі технічної по місту 32. Люди бережуть буквально кожну краплину. Це перша машина, буде ще друга до вечора. Люди підходять, говорять, що вода зараз на ціну золота. Старою люди збігаються і на цій вулиці. Люди предоставили свою скважину. Волонтери предоставили. Предоставили свою скважину для того, щоб люди набирали воду. Добродій, який пожертвував свердловину для сусідів, місцевий пан Юрій. Сделали там с батей когда-то еще 10 лет назад. Люди пользуются. Ну, там же ж насос качает. Кто-то и бесплатно набирает. Там, ну, мне все равно. Ранком понеділка вода в Нікополі поступово почала з'являтися. Сьогодні в місті вже третина мешканців з водою. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А от коли у всіх жителів потече вода з кранів, місцева влада не прогнозує, бо роботи комунальників ускладнюють обстріли, що не вщухають. До того, як ми залишились без води, вони обстрілювали кожен день, а зараз вони обстрілюють у ці дві неділі, вже після того, як нема води, кожен день по декілька разів. Угу. Кожен день по декілька разів. Тобто зранку, вночі, на вечір. Ну, скаженіло, це зрозуміло, це, як я кажу, можливо, такі останні їхні, знаєте, як конвульсії. Від таких рашистських конвульсій дісталося приватному сектору. Місцеві не стримують слів і передають палки і привіт кривавому диктатору. Передаю привіт этому путинскому, вот этому бункерскому кобеевскому деду пида. Теперь у меня день рождения 16.06. У нас пострадал дом со всех двух сторон. Окна все. У меня получилось, что я взял баночки только, две недели лежали, и спускалась в подвал. И через секунду прилет, блин. Там, где я стоял, все полностью в этом. Поэтому у меня почти считают, что в жизни нету, поэтому этого га**а, чтобы он, су**а, його діти і правнуки, і всі поздихали. Тим часом, кажуть місцеві, просто на очах відходить Каховське водосховище. Колись їх море, тепер більше схоже на пустелю. Де ще тиждень тому була вода, тепер самісінький пісок та мул. Та попри постійний терор окупантів і навіть життя без води, люди не залишають свій рідний Нікополь, бо вірять. Переживемо, устоїмо. Ми побідімо. Так, и воду накачаем. Много будет. Полная это будет. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».